27-му річницю незалежності у Львові від ранку б'ють рекорди. На площі перед пам'ятником Шевченкові декілька сотень людей об'єднались в один масштабний хоровий колектив. Разом вони виконують символічну пісню, під яку 27 років тому до зали Верховної Ради внесли наш український синьо-жовтий прапор. І у руках курсантів Академії сухопутних військ саме ці полотна були у найгарячіших точках на сході країни. Один із них гордо тримає в минулому мешканка Луганська, а в майбутньому – офіцер української армії. Події на сході змусили мене піти навчатися такою складною, але дуже важливою професією в наш час. Після закінчення академії я виходжу заступником командира роти з морально-психічного забезпечення. Тих військових, які віддали своє життя, стримуючи ворога, вшановують хвилиною мовчання. Серед цих героїв був і лейтенант Олександр Дереш. Його нагороду – орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня – отримують батьки. А тим часом на площі до масового народного танцю готові більше сотні пар. А більше тисячі дітей з усієї Львівщини формують наймасовішу живу карту України, яку вкрили синьо-жовтими кульками. Сьогодні вже традиційно Львів розквітає. Його заполонили люди вбрані у барвисті вишиванки. Хтось свою сорочку купив до свят, а ці жінки одягли унікальне вбрання. Це музейні експонати, але дещо є із приватних таких колекцій людей. Моя сорочка – це теж все старовини з села Яструбичі, а запаска – Синьків, село Синьків. Все автентичне, старовинне. Ми відчуваємо, розумієте, ми себе відчуваємо в ньому, ну, корінними українцями. Та як у такому не зробити світлину? Спеціально до Дня Незалежності у центрі міста запрацювали патріотичні фотозони. Готові? Потрафуємо. Шановно, дякую. Усе це неабияк тішить Володимира Павука. Аби опинитись у Львові цього дня, чоловік подолав чимало – 6 тисяч кілометрів. Каже, народився тут, втім поїхав працювати до Росії. Тепер там очолює українську діаспору. Я по професії геолог. Свій час молодим спеціалістом поїхав в Сибір за романтикою. Казалось, тимчасово. І от так зараз я тимчасово в Сибіру. 47 років. Ми спорудили пам'ятник Шевченку в Новосибірську. Навіть в цей тяжкий час, час війни, ми робимо все, щоб підтримати українську культуру, українські традиції, щоб не сховатись, як кажуть, голову в пісок. Гостей міста розважають народними піснями і особливими звичаями мешканці з 20 районів Львівщини. Біля оперного театру перехожих запрошують на справжнє галицьке весілля і дивують унікальними виробами. Я дуже сильно горджусь, що я є українка. Я дуже дякую своїм батькам, що вони мене народили саме тут. Процвітання в нашій незалежній Україні. Не виїжджати за кордон, тому що тут є теж багато праці для всіх. Щоб все-таки війна скінчилася та мирного неба над головою. Христина Волчанська, Назар Петуляк, програма «Очі».